У Миколаєві вшанували пам'ять героїв Другої світової війни. Маленька машина – великі амбіції. Під таким гаслом миколаївці вирушили у подорож автівкою до Ірану. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. До дня звільнення України від нацистів, який відзначають 28 жовтня, в Миколаєві поклали квіти до пам'ятника героям десанту Костянтина Ольшанського та Вічного вогню. Цьогоріч це 74-та річниця. Покласти квіти прийшли студенти, спортсмени, представники міської та обласної влади і пересічні городяни. Біля Вічного вогню вартує почесний караул. З обох сторін вишикувалися військові. Покладання квітів відбулось під акомпанемент військового оркестру. Ну, я вважаю, що це потрібно, тому що всі нащадки українського народу потрібно, щоб вони знали свою історію, хто воював за них, хто зробив так, щоб Україна була незалежною, суверенною, ну, державою, в якій ми зараз живемо. Ну, я вважаю, що це добре, коли такі заходи організовуються. На смарті вагою 950 кілограмів з Миколаєва до Ірану сьогодні вирушили Сергій Зайцев і Андрій Ликсов. Маленька машина – великі амбіції, написано на автомобілі, який для подорожі обрали хлопці. Смарт 1999 року випуску. Ця машина совершенно не асоціюється з путешествиями. Ця машина абсолютно не асоціюється з подорожами, взагалі ніяк. Тобто це міська, в ній легше побачити дівчину біля магазину, але не двох амбалів, які їдуть десь між Стамбулом і Тегераном. Тим більше ми будемо знімати про це фільм. Якби ми поїхали на чомусь менш екстравагантному, то було б нецікаво. Фільм, каже Сергій Зайцев, вийде приблизно у 5 серій. Тож серед речей, які взяли з собою, спеціальна техніка. Взяли з собою техніку, будемо знімати на топову беззеркалку. Також у нас з собою куча там, всяких мікрофонів. Взяли дрон, будемо робити аеросйомку. Все це буде красиво, фільм буде виходити в 4К розрішенні. Тобто буде все дуже якісно. Натомість власних речей небагато. Їжі не брали із собою взагалі. В принципі, з якоїсь підготовки нічого. Ми не взяли їжі, якісь там намети. Немає. Ми плануємо більш все цивільно цього разу. У цій машині, як би ми не хотіли, в ній не вийде ночувати. Тому ми будемо зупинятися. У нас два варіанти. Або це каучсерфінг буде, тобто ми будемо шукати людей якихось, поки їдемо, ґрунтуючись на минулий досвід. Або це хостели. Це вже друга подорож чоловіків за межі України на авто. Минулого разу вони подорожували Африкою на іржавому москвичі. Тоді третім в екіпажі був механік Ігор Попов. У чергову подорож він проводжає друзів, адже автівка двомісна. Ну, совість чиста, тому що я искав цю машину. Ну, совість чиста, бо я шукав цю машину сам особисто. Їздив, дивився, перевіряв і на СТО був, тобто проконтролював по максимуму. Ну, 99-й рік, зрозуміло, що машина не свіжа, можуть бути якісь нюанси. Але в цілому, покатавшись, подивившись, заїхавши на СТО, ну, більш-менш зі спокійною душею. Якщо тут щось і може статися таке критично, прям взагалі вай-вай-вай, то ясна річ, що я вже поїду їх заберу просто. А так я впевнений в машині, я думаю, вона впорається. Маршрут Сергій Зайцев і Андрій Ликсов планують завершити за 3-4 тижні у Ірані, а назад до України – паромом. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна презентували три картини, які відреставрували в рамках програми «Відродження шедеврів». Для реставрації обрали картини трьох авторів – Франсуа Пауліка «Натюрморт», Леоніда Англезі від Миколаєва та Тетяна Яблонську «Наречена».
Як реставрували наречену, розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи музею Любов Бабенко. До реставраційних робіт картина мала незадовільний стан збереження, були прориви полотна, кракелюр та деформація основи. Після реставраційних робіт картина вже набула експозиційного вигляду і знову ж таки повернулася до життя. Роботу реставрували протягом 2017 року в Одесі. В Одесі є філія київських національних науково-дослідних реставраційних майстерень. Взагалі, коли обираються роботи для реставрації, то в найгіршому стані та робота, яка знаходиться, вона в першу чергу йде на реставрацію. Тому що це як у хворої людини, знаєте, коли хвороба вже прогресує, то треба щось робити. А так само і в живопису. Картини музею імені Василя Верещагіна в рамках проєкту «Відродження шедеврів» реставрують з 2001 року за кошти спонсорів. За цей час було відновлено понад 20 картин. За допомогою співробітників музею ми спільними зусиллями обираємо і реставруємо ті шедеври, яким потрібна термінова допомога. Ті шедеври, які дійсно важливі, щоб їх зберегти для майбутніх поколінь миколаївців, для того, щоб люди мали можливість насолоджуватися ними якомога довше. Співробітники музею обрали дві роботи, які в рамках проєкту відреставрують у наступному році. Це картина Ольги Соколової «Розвив вина» 1930 року та Олександра Османчука «Квітуча гілка» 1970 року. Співробітниця музею Ганна Пяшкур розповіла про стан останньої. Робота Османчука в дуже поганому стані. По периметру великі втрати фарбового шару разом з ґрунтом. Кроблення полотна. Також в першу чергу буде змінений підрамник, усунені деформації, відновиться фарбовий шар та ґрунтове покриття. Після реставрації картини повернуться до експозиції музею. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І трохи про спорт. Сьогодні розпочнеться 15-й тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. У матчі відкритті зустрінуться Дніпровський «Дніпро-1» та муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». Дніпровці – лідери чемпіонату. Команда Дмитра Михайленка має в своєму активі 31 заліковий бал та випереджає найближчого переслідувача Волинь з Луцька на 2 пункти. Корабели поки перебувають на 8-й позиції з 19 очками. Гості не перемагають більше місяця. Востаннє команда Руслана Забранського здобула 3 очки 21 вересня у домашньому матчі з Кропивницькою зіркою. Сьогоднішня гра розпочнеться о 18 годині. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам дня!